В Івано-Франківську на лікарняному більше 400 медиків. Більшість з них не мають коронавірусу, однак вони не можуть надавати допомогу іншим пацієнтам. Медичного персоналу дуже бракує. Це досить велика кількість, як на мене, яка свідчить про те, що у нас дуже багато медичного персоналу перебуває на лікарняних листках, тобто вони вибули свої професійної діяльності. Нам дуже потрібні медичні працівники зараз в наші заклади медичні, тому що та кількість медичних працівників, вони справді вже виснажуються, їм хоча б треба медсестер і санітарів нам дуже потрібно. Великодні свята цьогоріч пройдуть онлайн. У Страсну п'ятницю у церкви Івано-Франківська винесуть плащаниці. Проте до них обмежать доступ та не дозволять цілувати. Чиновники просять мешканців міста святкувати Пасху вдома. Великодні пошуки будуть посвячуватися за посередництвом онлайн-трансляції. Для цього обов'язково потрібно вислухати трансляцію Божественної літургії і самим вдома собі потім посвятити святою водичкою. Раніше, аби знизити ризик поширення вірусу, УГКЦ продовжила час великодньої сповіді на місяць після карантину. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».